Орест Штука на чемпіонат області з армспорту приїхав з Кременця. Хлопець розповідає, армреслінгом займається 3 роки. Виступає у категорії 60 кілограмів. У першому поєдинку переміг Назарія Голяндера. У підсумку змагань хлопець здобув срібні нагороди. Армспорт то не передбачуваний, як коли виходить. Ти сьогодні ти його бореш, а завтра ні. Таке буває. Сили рівномірні, але переможець повинен бути. Максим Кравчук змагається у ваговій категорії 70+. Суперники дуже сильні. Дуже сильні, працюють дуже багато. Не знаю, чи тут чи буде тут перемога, але суперники неймовірно сильні. На цих кадрах ви бачите фінальні поєдинки у ваговій категорії 70+. Максим Кравчук програв Владиславу Грисюку. Суддя змагань Ігор Пасєка розповів, за якими правилами відбувалися поєдинки спортсменів. Змагання проводяться за правилами Світової федерації армспорту. Суперники борються, скажімо, до 2 поразок. Людина, яка раз програла, вона може виграти ще в фіналі. Ну, якщо суперників є по одній поразці, вони в фіналі борються, буде суперфінал. Хто програє 2 рази, той вилітає. Змагань борються за столами, це сертифіковані столи, вони на них, цих столах борються світ, Європа, Кубки світу, міжнародні турніри, комерційні турніри. Це є професійні столи. Голова Тернопільської федерації армспорту Вадим Стецюк каже, такі змагання проводять більше 10 років поспіль. Даний чемпіонат проводиться для того, щоб на наступний рік, в лютому місяці, формувати збірну для участі збірної команди Тернопільської області у чемпіонаті України, Кубках України, чемпіонатах в подальшому вже Європи. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.